час весни, коли хочеться вийти на сонце, але ми не певні, чи вже можна на двір виходити, завітаємо до українсько-канадського осередку опіки, де виявилися смертні прояви коронавірусу. Головний адміністратор Ірина Дунець розкаже перспективу з адміністраторського боку, і головний лікар Петро Деркач пояснить, які медичні виклики представляє коронавірус в цій установі. Вітаємо вас на українській телемережі «Контакти» і продовжуємо наші розмови на тему коронавірусу. І тим разом завітаємо до українсько-канадського осередку опіки. І там за тими масками ховаються головний адміністратор пані Ірина Дунець і головний лікар доктор Петро Деркач. Вітаємо вас на нашій програмі і дуже вдячні. Я знаю, що ви дуже надзвичайно зайняті. І перше питання до вас, пані Ірино, якщо можна. У вас взагалі була дуже велика відповідальність у всьому, і ви мусили пильнувати і пацієнтів, і своїх працівників, і відвідувачів, які властиво так і були відокремлені. До якої міри змінилося все у вас після того, як виявився у вас той смертний прояв коронавірусу в вашому осередку опіки? Яка була зміна від того часу, якщо взагалі? Пан Юрій, в нас дуже багато було змін. Перш за все, наш перший кейс, який був виявлений у нашому будинку, був одної з наших працівниць, personal support worker. І то було на початку квітня. Вона працювала на четвертому поверсі, і вона відпрацювала свою зміну, вона почувала себе абсолютно нормально, і тоді over the weekend, через вихідні, вона сказала, що вона себе щось не дуже добре почуває, вона пішла до госпіталю, і в госпіталі їй зробили тести, і сказали, що вона є COVID-19 positive. А ми, звичайно, мусили дуже швидко поставити дуже багато речей, як не кажуть, in place. Ми зачинили четвертий поверх, і ми зробили рішення, що наші всі мешканці будуть знаходитися у кімнатах. І також ми зробили рішення, що, напевно, що буде ліпше, щоб ті працівники, які працюють на тому поверсі, вони мусили мати повністю халати, вони мусили мати рукавиці, N95 маски ми людям роздали, ми роздали їм hairnet, щоб робити далі provide to care. Також ми зробили дуже багато на той час redeployment. Наші працівники, які працювали в офісах, наш management team, були вже на той час тренировані, що вони мають робити, якщо це станеться. Тобто всі працівники, які були в офісах, і менеджери могли redeploy на четвертий поверх, і ми на четвертому поверсі хотіли, щоб наші мешканці далі продовжували мати той такий, знаєте, один на один контакт з нашими працівниками, ми їм допомагали годувати резидентів, ми їм давали пиття, а ми приходили їх відвідували, щоб вони не мали тої self-isolation. Тобто багато змін було зроблено з тої сторони, і, звичайно, дуже велика подяка нашим працівникам, тому що ці працівники, які працювали на тому поверсі, звичайно, люди бояться. Люди бояться того, що не знають, всі переживали, щоб я додому часом чогось не приніс. Але, з другої сторони, ми були всі надзвичайно вдячні і за те, що вони далі продовжували приходити до роботи, вони далі продовжували за нашими старенькими людьми дивитися. І, звичайно, маючи рукавички, маючи той гаун, воно допомагало їм робити їхню роботу. Пане докторе Петро, тепер є дуже багато якось виходить статистик, що більшість людей, які вмирають, то є старші люди, і що ще й більше відсоток тих людей помирають в осередках і домах опіки. До якої міри це є проблема медична? Чи до якої міри це є проблема чи архітектури, чи побудови самої установи? І чому в наших українських будинках, чому тепер виявляється менше тих статистик, менших захворювань, як загально в інших будинках? Як можна це пояснити? How do you answer that question? Це не легкий відповідь і дуже скомплікований відповідь, бо ви тут багато питаєтеся. Але спочатку це є правда, що старші люди багато більше вмирають. Тут в Торонті якраз тепер є той коронавірус, родина тих вірусів називається коронавірус, а сам тип є COVID-19. Але в Торонті то не перший раз, що вибух такий епідемік. В 2003 році був SARS, також був коронавірус. І в Торонті 44 осіб померло. Між іншим, цей SARS
багато більше пацієнти помирали, тобто кількість було більше, як 10% з тих, що були зараженими. Старші люди, коли були понад 80 років, то 50 їх померло. Так що якраз тепер цей вірус, ми думаємо, вбиваємо на 2 або 3%. Ми ще точно не знаємо, бо то ще не кінець. Багато статистики ще потрібно збирати. Але цей вірус COVID-19 є багато більше заразливий. І то, що ми маємо таку, і то не тільки тут в Торонто, не тільки в наших домах, але по цілому світі поширилося. І то дуже швидко поширилося. Є причини, чому воно так поширилося. Щоб трохи вияснити, цей вірус може жити на неживних речей. Є такі люди, особи, які є заражені, але вони не мають ніякі симптоми. Так що ми це знаємо. Переважно на п'ятий день, коли людина заражена, показує симптоми. Але це то дальність є від 2 днів до 14 днів. І так що в самому початку людина є заражена і не знає, і очевидно має контакт з другими людьми, і вони передають цей вірус. Так що є спеціальні обставини, я думаю, в старечих домах, щоб сказати, спочатку уряди всі були дуже переживали і були зажуреними, що найгірші ситуації то будуть по шпиталях, по лікарнях. Але ми це не бачимо. Ми бачимо, що навпаки, найсерйозніші проблеми ситуації то є в старечих домах. Люди дуже близько живуть. Є багато більше обставини. Ці пацієнти, наші резиденти, вони є дуже хворі, вони мають багато інакших діагнозів. І так що вони не мають таку, вони не такі відпорні, не мають можливість, щоб такі мати immunological defense. І так що дуже легко вони підпадають. Але то не значить, що всі підпадають. Скажімо, люди, які мають менше 60 років, то ризика померти є трохи менше, як 2%. Але ми бачимо, що в цілому світі є, і молодші люди, які вмирають також. Від 60-70% є приблизно 5% вмирають, від 70-80% приблизно 10%, а понад 80-15%. А я стараюся більш позитивним бути, тобто понад 80, як 15 вмирають, 85% живуть і переборюють цю інфекцію. Так само з тими, що мають понад 70, 90% переборюють. Так що дуже багато пацієнтів по цілому світі, в Торонто і в наших старечих домах перехворіють і далі здоровими є. І так що маємо надію, що більшість людей, мимо того, що статистика дуже висока є для старших людей, будуть далі і жити. То гарно, пане доктор, що ви так оптимістично, ви так близькі до того, і все ж таки якось вмієте оптимістично на то дивитися. А якщо можна запитати, вернутися до пані Ірини, я розумію, що то надзвичайний обов'язок пильнувати це все, але якось ми забуваємо, мабуть, що ті передові люди, які пильнують хворих, найбільше мають можливість заразитися, ну і передати це другим. Як ви пояснювали трохи, як це відбувається у вас? А чи можете так більш детально сказати, як це відноситься до самих працівників, як ви їх охороняєте від тих всяких, ну, від тої недуги і тої страшної можливості? Так, ви абсолютно праві, бо багато з тих працівників, які приходять кожен день і саме опікуються тими людьми, вони мають найбільший ризик щось для себе взяти. Тому наші працівники мають повністю, як вони називають, PPEs. Тобто кожен працівник, який приходить на роботу, ми їм міряємо температуру. У нас є такий стейшн, де ми їх міряємо температуру і так само питаємося питання, чи вони мають якісь симптоми, якщо вони мають якісь симптоми, які саме симптоми. Якщо вони почувають себе добре, звичайно, вони приходять до роботи. Якщо ні, то ми стараємося їх, може, відправити додому, щоб вони були на self-isolation і щоб вони відпочили трішки. Маючи
маски маючи, ті халати маючи, рукавички, звичайно, це є один захист. Але наша корпорація, ми зробили рішення також, що ми не тільки будемо це робити для наших працівників, ми маємо для працівників готель, ми забукували готель. Ті працівники, які, напевно, що не можуть піти додому і через різні речі, може, в когось є старші батьки вдома, і вони не можуть з ними бути, щоб їх не ставити під ризик. Вони мають можливість зупинитися в готелі, який оплачує компанія, і ми так само не тільки оплачуємо за готель, ми даємо їм їжу. Ми купили розкладушки для тих людей, які... може, готові працювати не один шефт, а готові працювати два шефти, і тоді їм треба в 11 годині вечора їхати додому. Вони мають опцію лишитися тут в нас, ми їм дали всі рушники, а білизну вони можуть покупатися тут, рано ми можемо дати їм снідання також, ми маємо таку опцію. А наша кухня має для них зупу, кожен день вони приходять, вони можуть собі взяти зупу, поїсти, а немає ніяких проблем. Ті працівники, які не встигли поїхати додому і вступити, може, в магазин, купити молоко, хліб, самі елементарні речі, не мають можливість піти до кухні і в кухні це купити. Ми з задоволенням їм це даємо, ми маємо спредшіт, ми запишемо, хто що бере. Тобто, дати їм можливість, щоб вони приходили до роботи, і так само ми даємо, ми вдячні їм за те, що вони тут, але ми тоді допомагаємо їм, може, з такими якимись повсякденними життєвими турботами, з якими вони стикаються. Ну, пані Ірино, дуже дякую. Це надзвичайно гарно. Ви пильнуєте своїх людей, і це дуже-дуже похвально. Тепер, пане доктор Петрона, так би на кінець нашої розмови, яка є статистика специфічно в українському-канадському осередку опіки? Скільки людей захворіло, хто помер? І чи, так всі говорять про той пік, чи у вас вже минув той пік, чи ви ще, you know, is it still escalating? Ніби як воно тепер виглядає у вашому домі? Якраз тепер можу сказати позитивно, що у нас є 27 резидентів, котрі є позитивні для той COVID-вірус. А з наших медсестрів і інших робітників тільки є троє, і до тої пори тільки один резидент помер. Так що, на жаль, що один резидент помер, але все ж таки спорівнюю з другими старечими домами тут в Торонті, дуже мала статистика є, бо і по 20, і 30, і 50 вмирають Під інакших домах. Так що я думаю, що треба похвалити провідництво тут в нашому домі, всіх медсестрів спеціально, і ті в кухні, ті, що чистять. І я також дуже гордий з наших лікарів, бо в багатьох домах перестали ходити, приходити лікарі. І є причини на такі за те. Але наші всі чотири лікарі далі тижнево приходять і опікуються з пацієнтами. Так що це є дуже позитивно для нас. І можливо, що через тих причин, і через те, що ми, я думаю, наша реакція була дуже швидка, щоб контролювати це. Так що пік, ми не маємо ніякий пік ще якраз тепер, але ми, я думаю, що ми маємо такий prolonged flattened curve, де дуже поволі і мало з'являється дотепер. Окей, то значить, що ви дуже гарно тим всім керуєте і управляєте. Дякуємо дуже, дорогі глядачі. Це були представники українсько-канадського осередку опіки, головний адміністратор пані Ірина Дунець і головний лікар доктор Петро Деркач. І дякуємо, що ви взагалі погодилися з нами поговорити і що у вас з вами така прозора, щира розмова. Дуже дякуємо. І бажаємо вам успіху і за вашу працю, таку щиру і віддану, яку ви даєте своїм пацієнтам і тим всім, з яким ви мусите співпрацювати. Дуже-дуже вам дякую.